Ой, давно не бачились, да-да, вот. У мене появилась функція, що я можу виложити відео, да. Я вирішила одненьке, щоб мені заблокували цю функцію, то давайте я вам, опишу, яке це буде відео. Хоча давайте ви самі поїхали. Ой, так, надо вторку відкрити. Я що, сама перша проснулась. А ми зубні щотки брали. Так, надо пойти глянуть. Топ-топ-топ. Боже, як це не пливить? Так, по-моєму, ні, ми не брали зубні щотки. Ні, ну мама десь лазила свою сумочку. Сумочка отут. Так, от. Тут вона брала одну зубну щотку, але це була папина. Ну ладно, ну хоча б. Ні. Ну ладно. Пью так это водичку. Ой, нет, тут, наверное, просрочено. Пойду тогда на кухню. Вот. Тут раковины нет. Ну ладно, тогда пойду в ванной наберу. Ой, боже. У тебя тут набрала. Блин, я покупаться ще хотела. Мама потом все равно будет сушить мои вещи. Ох. Ну, конечно, мама и придумала на свежую, природу повести. Я не хочу. Лучше в городе в телефоне в кровати зависать. А если телефон... Ой, если телефон забулась, блин, ну есть и плюсики. Все равно тут немає интернету. Эх, ладно. Так, мама спить. Мама. Ой, тетя Зина тоже спить. Чаки там. Ой, тетя Алена. Це мамина сестра. Мама. Що таке, доченька? Мама, я кушать хочу, ням-ням, дай кушать. Сколько часов? Дай телефон. Ой, дай телефон. По-моему, вот тут. Да, мама, что тут положила? Ой, мам, тут 04:00. 4 часа ты издеваешься. Иди ще поспи. Ну ні, я вже не хочу. Пойду тогда до папы. Папа. Да, Лизочка. Дай ням-ням. Пойду маму поспати. Я питала, вона сказала. Ей, Сосилано, оскільки 4 часа. Аліна, тебе стане льофта. Аліна, просипайся. Да. Ні, я не жила. Аліса, ти мене от сна перервала. Скільки можна вже? Уже хто з який раз перериваєш? Ну, іди мені кушать поготові. Яке кушать? Тебе є мама і папа. Вже скільки часов? Не знаю. Зараз я гляну. Ти свій телефон, наверное, забула. Алиса, 4 часа, куда ты проснулась? На свежем воздухе, знаешь, лучше просыпайся. Ладно, пішли, я тобі щось розгрію. Там наче було наготовлено, мама наготовляла. Так то тетя Альона наготовила. Да, я даже зуби не почистила. Так, Алин, шукай что-нибудь. Ой, боже, Алиса, я вообще не сплю, капец. И ты тоже поспи, что тебе выбирай? Ай, ну не знаю, вот это. Уверена, что будешь выстегнул? Уверена. Ну ладно. На тебе ложку. Да ну, Алис, ты что мала для виделки, знаешь такие? Знаю, вообще, что ты фотоаппарат? Ай, Алис, забудь про нього. Та я там трошки вчора зробила. Що, блін, нас знімала дом? О, це вже не дом. Це тьоті Альони дом. Ну, дай мені тарілку. Аліса не впусти. Ти ж я пішла, ти мені даже поспати нормально не дала. Тепер я не засну, я знаю таке. Я хочу туалет. Де тут туалет?
пойти в маму поспитати. Да у нас вроде лучше, у нас там унітазик. Там лучше, набагато. Пойду поспитаю. Мама вже не спить, Аліса вже на всіх підняла на ноги з самого утра. Мам, що таке, Алін, тобі теж їсти? Та ні, мені треба спитати у тебе, де тут туалет? Не знаю, поспитай тетя Альона. Вона вже теж, мабуть, не спить і закрикла. Ну, зараз поспитаю. Тетя Альон, да, Аліночка, що случилось? А де тут туалет? На вулиці бачила такий типу прохолодка? Бачила, ну тут не похоже на туалет. Похоже, так не вийде мені тут. Ну ладно, пойду так де схожу. Боже, на вулиці так холодно, Аліса ще їсти захотіла. Так, тетя Альона сказала, що вже в ванну я пройду, щоб там вже був туалетик. Ну, як я поняла, вот этот туалет. Ой, ну, что пока? Фу тут, блэ. Так, ребята, вы пока на Алису подивите, я пока уже дела сделаю. Ой, не, я уже доедаю. Ой, куда тут ставить посуду? Тут же лаковой нету. Фу, як тут все неудобно. У нас там в доме может лаковой не считала. Ой, Алина! Алиса, твои дела делают, то иди. Ладно, ей. А ничего, я так теплая моделька. Красотка. Ладно, пойду в душ схожу. Вот сюда схожу. Ой, надо клубничный бегом забрать, пока Алина не вышла с туалета. Бо потом фиг я его найду себе. Будем зараз, ребята, купаться. Ой, боже, все, я сделала свои дела. Пойду покупаюсь. Так, а де ж я помню клубника така? Блін, нема. Аліса! Не знаю нічого, візьму собі яблуко в тумбочці. Як вона це все знає? Ладно, я теж пойду помиюсь. Ой, так, ребят, для вас я закрились. Скільки часу? Я думаю, вже пора просинатися. Любимый, просинайся. Ай, мне так было неудобно спать, как вообще на этих матрасах сплять. Сколько часов? Ой, ну хотя бы 5 часов, ну хотя бы часик поспала. А то Алиса вообще уже. Так, вообще, да все подевались. Я загубила. Так, ну душа, блядь, походу девочки. Ладно, пойду еще куда-то схожу. Так, что я туда иду? Боже, я уже запуталась. Ой, умыться. Ладно, умыюсь. Я тут уже ориентировалась, что тут дальше. Личко свое умою. Ой, боже, такі полотенця великі. Ну, тоже у нас голодит. Кстати, ребята, я скоро выпущу свой сериал, да, ну, может, через недельки, 2. Вот, там будет Тока-Бока, любимая дочка. Да, я так и хотела, но я решила в Avatar World приезд устроить, типа, ну вот, ну це не приезд, вони просто приїхали отдыхать. Все. Ой, все, я уже не можу. Ой, а если пранкнуть по сестричку? У меня тут чисто полотенечко и такие. Зараз пранканем ее, ребят. Хто вміє пранкувати, ставте лайк. Хто знає, що таке пранки, пишіть коменти. Так. Ой, любимый, вставай. Любимая, 5 минут. Мне ждет на работу в офис. Ну, давай вставай. Зараз на тебе біжуся, я на тебе обідалась. Ладно тобі, любимая, я встаю. Ну, вот, всегда робить. Я тоже не виспалася, Аліса мене будила. Ну, зато ти мені підняв настроєння. Ну. Мене вона просила їсти. І мене просила, пішли. Пошли душ приймем. Пошли, любима. Так холодно по землі ходить. Ага. Девочки, виходьте, ми теж пішли в душ. Ой, я якраз все, і я все. На, мам, тебе гельчик. Я пошла сушить на ту сторону. На, пап. Ой, я чуть маме надала глаза. На, пап, тебе гельчик. Ой, спасибо, девочки. Як хорошо, що тут лужи трошки. Як у нас? Та да, любима. Любима, там твої коси видно. Та я знаю, їх зараз мить буду.
Боже, вообще грязный. С вчерашнего дня, что мы на городе копали. Ой, не говори, вообще, блин. Аліс, будемо тратися. Да, на, ти твою. Я такі великі, воно сравнення со мною. А со мною диви які. Це ж я його на всю не держу. Ладно, просто витрусь. Все, я це полотенце я вже не можу. Ой, Аліс, на. Аліс, ти сама до мене на руки лізеш. Ладно, пішли. Пішли. Ой, Аліса, там 4 раковини закрила. Ну, я її закривала. Ну, ладно, то наверное, хтось не закрив. Ой, боже, Аліс, давай тут поубираюсь, ти поки йди. Давай, я пошла. Так, надо тетю Алену будить, хай мені конфетку дасть. Тетя Алена, подъем, подъем, подъем. Ну, Лисочка, дай ще поспадки трошки. Ой, подъемчик, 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 попчик. Алисочка, что ты сделала? Я поспать хотіла. Ти мене... Я вдарилась. Більше так не роби, добре, сонце. Я вдарилась би. Ну, ви так вдарилась. Так, я вдарила сонце, ну, не треба так робити. Ну, хоча б спасибо, що мене розбудила. І мам теж. О, ви ж мене любите? Люблю. Що ти хочеш? Конфетку. Ну, ладно, сонце, я тобі согласна дати конфетку. Давай з тебе що мішка. Та вилізла, то що я тобі конфетку на кухні дам. Я так і знала, я так і знала. Ля-ля. Ля-ля-ля. Конфетка моя. Хочеш, я бутербродик з варенью зроблю? Арахісовий? Ну да, сонце. Ти, наверное, арахісовий не пробувала ще? О, ні, такої я ще не пробувала. Ну вот, сюда я тобі зараз його принесу. Держи, це тобі. Ой, спасибо. Ой, я сама стільки не зап'ю. Да, мене молочка дома, сонце, вибач. Ой, боже. Що сьогодні хочеш, підете з мамою погуляти? У нас тут собаки-волки не водяться. Собаки-волки? Ні, ну вони не водяться, їх уже потравили там. Ой, Сушка, чого ти моє плаття забрала? Сушка моє плаття забрала. Диви, яка вредна Сушка. Сушка, так нельзя в тіті Альони плаття забирати. Да, то есть я його зараз перейду, вот, потім я її накажу. Я її там кормлю трошки вечором. У неї, кстати, цыпленка скоро родиться. Так от, що пішла? Ладно, ой, слушай. Мама, вилазь з душу, мама з душу. Аліса, ти тут поли мою не бачиш? Витік ти. Не хватить сюди, ось протрусь і все. Папа, що ти там делаешь? Миюсь. Ага, такі чувства, че. Все, доченьки, я помылась. Я себя чувствую такой свежей. Мама, закройте вы воду, вам тебе это не постоянно. Ой, Алиса. Положи, пожалуйста, в тумбочку солнце. Так смешно нашу. Ладно. Положила, папа ще миється, папа вже помився. Такий зеленый с яблочком. Классно. Вообще супер. Ой, папа, тут вода не бесконечна. Ти знаєш, сонце, іди сюди до мене. Тобі тетя Альона щось робила? Ну да, мама мені там бутербродика сделала. Пошліть. Пока. Ой, спасибо тобі, сестренка. Що ліс зробила бутерброд? Вона з'їла. Так це вона поз'їла? Вона мене з самого утра підняла в 4 часа, щоб я їй дала їсти. Я їй дала рис з курочкою. Ой, молодець, доченька, ти сама лучша у мене. А я чё не лучше, мама? И ты лучше, вы обидві хороші, давайте, все-таки давайтесь. О, мам, а коли ми підемо в парк гуляти, тетя Альона пообіцяла, що ми з тобою підемо. Упс. Тетя Альона пообіцяла, да? А хай тетя Альона з тобою йде. Алісочка, я ж пошуткувала. Ой, ні, тетя Альона, шутки не проходять. Чайно б'ють я чайно. Ой, боже, боже, боже. Ну ладно, я з нею схожу. На твоє щастя. Ну ладно, доченька, з самого утра сходим. Ну що зараз скільки часов? 6. Боже, так постоїмо. Ладно, давайте поки передінемося, наверное, з піжам.
Мы ж не будем в пижамах ходить по стоянке. Ну да, ой, любимая, ты мій ящик. Мій тут, мій тут, мій тут. Мій тут. А мій зараз видвину, от мій. Всіх чемоданів вещами забити. Ладно, я хочу так походити. Дивися, лісак тебе. Ти більше голубий топік вообще клас. Я знаю, але я не хочу. Хочу отак. Вау, це красиво. Не дуже. Аліса в красотомірах, ти знала. От, ой, я случайно свою піжаму положила, ну ладно. Хай там лежить собі. Ой, їх ніхто не трогав. Алін, ми собираємося. Да, мама сказала, ми в 8 часов підемо, бо ти не дотерпиш. Ой, ну это вона правильно сделала, хвалю мамочку. Ой, да, я в этот комбинезон не хотела. Не знаю, чьё так. Ладно, все, Алина, я буду гулять пока. Алиса. Ой, любимый, что ж мне одеть? Любимый, ты дома сидишь. Ой, як хорошо. Ой, я так доспать. Мене Алиса розбудила. Ой, мене теж. Дай моя сестренка з тобою візьму гамак. Я якраз мама уйде зараз на прогулку, а я посплю собі. Хоча б пару часиків. Та я знаю, понімаю. Зразу кажуть, ви каблуки не одівайте. Там дуже погано в парку. Там така грязюка. Ой, понімаю, сестренка, це ж у вас не город тут. Ай, боже. І що город? У вас там, наверное, в городі ще хуже. Ой, ні, сестренка, наш город не обіжай. Там красиво и уютно. Ладно вам. Все, девочки, я готова. Мы тоже готовы, давно. Ну ладно, пошли перекусим тоді на кухню. Да. Алиса уже кушала. Мам, не сделай... Не знаю. Сделай мне что-нибудь. Тільки щось вкусне. Ладно, давайте я тогда всім наложу порції. Так, нас троє, папа потом, якщо що собі візьме, тетя Альона йому дасть. Ой, я собі салатик, бо вже надоїла. Ой, ладно, сонце, я тогда собі польову кашку, чи що воно таке возьму, не знаю, що це тетя Альона готова. Мені макарони, мамуль. Хорошо, сонце, тобі макарони. Все, давайте сідати. Со столу трошки уберіть, отак. Все уберіть чуть-чуть. Тут салфеточки тетя Альони стоять уже, ось бачимо. Кого вона все-таки господиня? А ми, по-твоєму, що не господарі хати? Господарі, тут ви трошки розкриємо це. Так, хто за картоплю кашу? Ти, навірно, мамулечка. Та, боже, вже так запуталась. Цьому дом якийсь незвичний. Ну, звісно, ти ж мам привикла, що ми в нашому доміки живемо. От ти й думаєш, що він незвичний. Алі, сідай біля мене. Ну, не хо. Сідай, давай. Я буду салатик так кушать. Ням, який вкусний. Аліс, тарелку уронила. Так, все нормально. Пойду їй зараз положу тьоті Альоні в грязну стопку, вона потім помиє посуду. Бо я просто не знаю, де в неї посуда храниться. Як вкусно, мамулі. Ага, Ліна, чи я невкусно готовлю. Ти теж готовиш вкусно. Помнишь, надо буде в город сделать этот яхточку свою, як це? Ну, як у нас типу буде свій ринок. Ого, і там можна буде класно продавати щось. Да, в мене скоро буде там садочку клубніка рости, можна буде продавати. Так, скільки там часов, Лін, глянь? Уже, блін, пройшов час. О, так, було 6, стало 8. 2 часа пройшло. Давайте ще часок з чимось погуляємо. Давайте. Ой, що делать? Давайте я буду страшним монстром. На вас зараз нападає страшний монстр. Уй! Спустя час. Ой, девочки, я вже втомилась. Да мы тоже, мам. Алис, ты чё? Да. Так, шуткую. Давай лучше підемо погуляємо. Давайте, девочки, Алис, давай до мене на руки пішли. Пішли, мамо, скільки там часов, Алін? 10. Ой, 9. Ну, пошліть якраз погуляємося до 11. Ну, може, до 12, мені сказати, ти знаєш, де тут виход? Ось сьо, ні, чи тут, ось сьо, тут ось сьо. Ой, там такі соняшники були красиві по дорозі. Ага. І тим більше недалеко від тьоті Альони. Аліна Калюжа. Та я знаю, мамуль. Ой, як тут круто.
Ну, хочете пострибати? Я, якщо що, потім вас покупаю і ваші вещи постираю. Ура! Аліна, хто останній? Жарним. А куди залаз? Аліна, ну ти глупишка. Я вже на місці. Ах ти ж, як ти там знайшла? А вот так, буху! Круто, мені нравится. Стой, стой, стой. Ой! Так, я хочу... Все, я забралась. Алина тоже хочет. Так, Алина, отойди, летить Алиса. Две вхованки, ну давай. Хто буде перший считать? Давай, я тебе зараз як карапуза найду. Ой, куди я поїхала? Я туди поїхала. Так, зараз назад поїду. Я хочу там... Ой, привет, девочка. Ой, нет, мне не можно с тобой знакомиться. А то иди от мене. Я тебе зараз лайком засвічу. А то йди, мені не можна з тобою знакомитися. Нічого, в мене поки сестричка буде ховатися. Давай познайомимося. Я тут нова з цього города, кстати. Ну, села. Я живу в городі. Ну, понятно. Та-та-та-та-та. Де заховатися? Може, хто на мене замітить? Пожалуйста. Не замітьте мене. Ой, може так? Ну, ще цвіточком зараз заховаюся, і ще буде божа радость. Ой, ні, вот так. Все буде. Ще зараз віночок, і можна було б на себе, я б взагалі його поділа б. Ой, ладно. Ой, так, все, пошло б, наверное, вже сестричка заховалась. Аліса, ти тут? Так, може десь тут заховалась. Ну, заради такого діла, бу-бух. Так, де ж та Аліса? Може, тут де-нибудь, ну, хоча б тут, де ми? Ой, ну, девочки, аж так весело. Ой, впала. Ну, як всі вещи запатила. Мама, а ти що думала? Ладно, так де ця Аліса? Аліса, ти нашлась. Блін, я нашлась. Це залюс. Ну, мені не дає. Давай якісь квіточки посипаємо. Давай. Я класний. На собі лазю і ще якийсь цвіт хочу. Ага, поки ти подумаєш, я вже всі цвіта пособираю. Ах, хрен тобі. Ой, я ще розовий знайшла. Стоп! Ой, у нас одинаковые с тобой красные квітки. Круто. Ой, давай мамі сплетем з красних квіток якийсь этот вінок. Давай, Алі, давай, сідай. Тоже сісти. Сідай. Ой, такі квітки красиві. Давай, Аліса. Сядь сиди. Так, жовтими поки слід ми розкидаємо, і потім їх поламаю, тоже сплету маю вінок. Давай, готова? Так, плетим. Тепер я хочу сплести. Наконец-таки ми його сплели. Ага, його так довго було плести. Пошли мамі подаримо. Ну, пішли. Погнали. Погнали, ти ж хочеш сказати з цього погнали. Мадвики класно діли тапочками. Аліса, ти зараз наш віночок поламаєш. Мам, це тобі, ми з Аліси плели. Ой, спасибо, такі красиві дівчатки. Ви у мене самі лучші. Пошли лише щось делаем. Ой, давай я из этих сплетем. Кого была такая у мене? Ну, можно наоборот. Нет, ну, вот так я тебе сказала. Ладно, давай. Так, зараз я тут оборву. Алиса, як тобі мій віночок? Красивий, як тобі мій. Правда, красивий. Ой, так, ой, я хочу ягодку. Алиса, викинь її. Ну, чого? Бо так надо. Пішли мамі дали. Там поставиш, тут ще хтось буде гуляти, ми в таких вещах. Давай. Мама, от мене. Ой, спасибо, девочки, ви такі хороші. От мене. Ой, мені більше фіолетовий, так ти ще скажи, Алі? Ні, тобі більше такі до душі. Ладно, я тогда себе тут возьму. Пошли, Аліс. Мені дякую. Ну, можна я тут возьму? Так, конечно, сонце спеціально для дітей тут такі зробили. Ой, спасибо, так даем. Оці ми що зробили для дітей. Ой, сонце, тут на вас двох хватить цього. Давайте дрались перекусимо, бо я вже втомилась гуляти. Якщо втомитись, скажете, підемо додому. Да. Звісно, ми не втомився. Ой, втомився. Втомився. Сок вкусненько. Вкуснейший, надо казать. Ну ладно. Трошки я не знаю.
Вот, будеш зефірку, спасибки буду. Ой, ще одну буду. Аліна, дай! О, тепер это мої зефірки. Ням. Нямики, вони вкусні. Дайте мне еще одну зефир. Ой, сейчас такой зеленый высик я могу. Какие на снова движения появились. Я их пустила. Мам, можно с пола кушать? Нельзя, дочь. Ну ладно, тогда я... Вот. Все, я и кидаю, она мне не нужна. Пошли ли дальше? Ой, мам, тут с кущика. Ну, те, я думаю, электролизованные. Можно их кушать. Це таке. Оброблене. Бач, тут нікого такого нема, щоб їх отравити. Ну ладно, мам, тобі. Ты всегда за нашу безопасность. Алиса, тут бачу такую девочка, привет, свою сестру провела. Ой, яка вона? Аліса, я боюсь, я не полізу. Аліса, залазь давай. Ой, як тут м'яко, красиво. Спасибо, це ми з друзями тут робили. Ой, а кстати, а в тебе есть тут? Ось, в мене є така квіточка ще. Красиво. У тебе есть клубника? Да, конечно, есть такая. У мене оброблена клубника. Ой, спасибо. Ой, а це дуже, це тобі, у мене таких багато. Ой, спасибо. Такі цветочки круті, я їх дома обязательно поставлю в вазу. Ага, поставишь, Маша, растеряша. Ну, добро, Лис, не обижай девочку, она такая хорошая. Давайте я с вами погуляюсь, мне все равно скучно. Мама не разрешает мне ни с кем дружить, бо каже, что ты скауты. Ой, твоя семья скауты? Ну да. О, будешь ты галушку? Я буду, дайте мне. Алиса, як ти ж успіваєш тут їсти? Так это можно? Самі гляньте. Ой, ну да, я так научилась давно вже. Пошли, ти така для 3. Аліна, я поїхала чогось. А як ми тепер достанемося? Аліса! Ой, який там? Аліса! Дай сюда! Ну, походу, надо до дочки доставатися. А як ми злізем? Назад по канату йти. Залаз, подождите, я быстро. Алиса, что нам теперь делать? Ладно, ты... Ай! Алиса! Як девочка тебе? Алиса. Так, давай, Алиса, поехали. Все, мы уже на чем? Ой, мы снова на этом кразю. Сюда, Алиса, для так круто. Ой, я впал. Отправляй. Девочка Элли, сюда. Ой, спасибо вам, девочки, вы такие добрые. Пошли сейчас погуляем кудись. О, Пеппі. Що Пеппі голодний. Я його люблю. Пішли. Пішліть, я вам дещо ще покажу, що. Тільки тихо, там змія. Чого? Знаєш? Ну, скаути всегда знають. Вони серцем чувствують. А що тут? Надо Алісу сюди запустити. Аліна! А чё? Ну нет, тут надо типа на время собрать разные овощи. Зараз я вам покажу. Идите сюда. Тут телек есть. Вот, дивіться. Ну и собачный. Ой, подарок. Я завалилась, а я на вам гиб. Ну вот, оно просто зависло, вот. Ну, короче, ребята, на сегодня хочу закончить свою историю. Всем пока!